Доброго вечора, друзі. Обновка в господарстві. John Deere 6610 преміум. TLS мост. Той, що амортизує. Ну, машина нова. Ну, маю на увазі, для нас нова. 2000-го году. Будем вивчати, так сказати. Можливо, якісь є нюанси по таких тракторах, якщо вдруг хтось знає, так сказати, якісь моменти, на які треба звернути увагу, підказуйте. Там то також казали мені, що Лемкен оре лучше, ніж Велесовський пон. Ну от і подивимося. Причепимо ось четвертий корпус. І осінню порівняємо, як працює Лемкен. І як працює пон велесовський. Брали разом з плугом. Так сказати, в комплекті він був. Уже підростаюче покоління освоює техніку, да, Денька? Так що якось так, друзі. Стримемось, скажімо так, до кращого. І опять же, питання із сівалкою тепер закрите. Там питали, чи потягне МТЗ сівалку велесовську СПМ-8. Потягне, но, опять же, но. Як-не-як, а для МТЗ вона важкувата. Ну, а для цього John Deere вона буде в самий раз. Це якось так. Все, друзі, всім пока.